14 серпня в церковному календарі ще називають Днем семи мучеників Макавеїв. Адже саме в цей день у 166 році до народження Христа прийняли смерть сім старозавітних мучеників Макавеїв за відмову прийняти язичництво. Відповідно до джерел християнських богословів, це ще й день животворящого Христа Господнього. З цього дня у віруючих розпочинається Успенський піст, який передує одному з найбільших релігійних свят – Успінню Пресвятої Богородиці. Піст триватиме 2 тижні. Свята Церква сьогодні споминає святих мучеників семи Маковеїв, які пострадали ще задовго до Рождества Христового. І винос животворящої чесного Христа Господнього, як заведено у нашій Святій Православній Церкві, якраз в августі місяці, коли велика жара і йдуть дощі, ми виносимо животворящий крест Господній для того, щоб поклонятися Йому, освящатися, щоб Господь ісцелив наші недуги душевні і тілесні, які почти всіх нас є. Традиційно цього дня у церквах святять воду, квіти і мак. Воду, освячену на Маковія, в народі вважають цілющою, і вона цінується не менш, як стрітинська. Також на свято Медового Спасу святять і свіжовикачений мед та пригощають ним усю родину. Освячені на Маковія квіти, чорнобривці, жоржини, айстри, мята, чебрець, полин та голівки маку кладуть за образи та зберігають там аж до весни. А деякими травами будуть користуватися за необхідності. Адже освячене зело до всякої слабості здібне. Незважаючи на дощову погоду, в церквах міста було людно та святково.